Ердоган звинуватив Захід у підтримці терору. Про це президент Туреччини заявив сьогодні в Анкарі. Мовляв, спробу перевороту в його країні планували за кордоном. Одначе жодної держави він не назвав. Я маю запитання, підтримує Захід тероризм чи ні? Чи стоїть Захід на боці демократії або на боці путчів і терору? На жаль, Захід підтримує терор і стоїть на стороні путчистів. Ердоган вкотре закинув організацію путчу проповідникові Фетхуллаху Гюлену, який мешкає в США. Нагадаю, Америка відмовляється видати його Туреччині. У Держдепі заявляють, Анкара не надала доказів причетності Гюлена до заколоту. Тим часом у Туреччині нові масштабні чищення. В Анкарі видали ордери на арешт 100 працівників одного з військових шпиталів. Влада також взялася до спорту. В країні звільнили 94 футбольних суддів, а уряд Туреччини обрахував, спроба перевороту стала в країні щонайменше в 100 мільярдів доларів.